На Луганщині та Донеччині незабаром будуть нові очільники. Кабінет міністрів України погодив кандидатури Віталія Комарницького на пост голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації та Павла Кириленка на посаду голови Донецької обласної військово-цивільної адміністрації. Це тема дня на телеканалі UA Донбас та Радіо Пульс. З вами Галина Горошняк. Вітаю! Усі 8 кандидатур були підтримані, голосували неодноголосно. Деякі сьогоднішні кандидати в депутати, які одночасно є міністрами, голосували проти всіх подань, не дивлячись на тих, хто подається. На наступний кабінет міністрів також будуть подані кандидатури. Треба досить динамічно рухатись для того, щоб були призначені керівники ОДА. Це цитата Андрія Геруса, представника президента в уряді. Цю ситуацію сьогодні будемо обговорювати з гостем нашої студії. Це Геннадій Москаль, екс-очільник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. А також телефоном незабаром до нашої розмови долучиться Георгій Тука, так само екс-очільник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Пане Геннадію, на Луганщині от незабаром з'явиться новий очільник після підписання президентом указу. На ваш погляд, які виклики на нього очікують? Ну, виклики на Донбасі перші. Я зараз дуже багато маю зустрічі з людьми. І просто на вулиці люди узнають, здоровуються. Перше, коли закінчиться війна? Оце питання війни і миру не по Льву Толстому, а по Северодонецьку. Люди чекають на закінчення війни. Чому, будемо казати, програв Порошенко? Тому що він мав необережність сказати, що за неділю він закінчить військові дії. На жаль, цього не сталося, і для цього треба дуже-дуже і дуже багато працювати. Я не вірю в Мінські угоди, і хто підговорив нового президента їх продовжувати. Це шлях у нікуди. Двічі там був президент України Леонід Кучма, Марчук. Всі відмовилися, всі побачили безперспективність Мінських угод. Щось треба шукати нове. Нормандський формат вже заглох, пропав, і його не чути. Охолодження Європейського Союзу до України, ви бачите самі, і ваші телеглядачі бачать, що потихеньку всі відходять. Меркель головне протягнути мимо України, де зв'язки з Росією не передбачувані, і постачання газу. Тому що її партія теж фінансується крупним. Ну, про Європу ми трошки згодом поговоримо. Так, тому я був за те, щоб перетягнути, і що я міг, забрав з окупованого Луганська. Забрав театр. Я сьогодні був в будинку, дивився, як він гарно так був, як він ще колись був, вже й забули за нього. Значить, забрав філармонію, симфонічний оркестр, забрали все, що могли. Ну, ще навіть сама ЛНР віддавала нам цирк. Ну, де його нам розмістити і за що його утримувати, це теж велике питання, значить. А порівняно з Донецькою областю ми і забрали все, а майже все, явно там російський театр, він і не збирався переїжджати, і решта, будемо казати, все забрали на підконтрольну територію, і медицинський інститут, і університет далі. Ну, Курило раніше забрав ще університет Шевченка і тому подібне. Тобто лишався інститут внутрішніх справ. То його міністерство десь у Суми, то ще кудись. Ну, йому місце в Северодонецьку. Значить, я був і писав, і добивався цього. І я дуже радий, що університет
переїхав, що університет працює тут. Я шапочно, чесно вам скажу, знаю керівника. Ну, характеризується як з позитивної сторони. Значить, думаю, що буде достойником, достойним керівником військово-цивільної адміністрації. Чому в мене є така думка? Я з ним особисто не зустрічався. Ну, я думаю, що ще під час компанії, яку я нахожусь зараз в ній, я успію зайти і привітати його з цієї посади. Ми працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98. Телефонуйте ви, шановні телеглядачі та радіослухачі, долучайтеся до нашого ефіру. Геннадію Геннадійовичу, ви очолили область у 2014 році і були її очільником до 2015 року. Вже пройшло з того часу 4 роки. На Луганщині за цей час ви вперше. І якщо так, от як змінилася область? Ну, перше, область, сказати, як змінилася, я ще по області не їхав. Я по Северодонецьку. Ну, некрасива ситуація по місту. Люди вибирали депутатів для того, щоб вони налагодили життєдіяльність міста. Ну, що вони там між собою, не для цього їх виборці вибирали, щоб вони з'ясовували між собою якісь відносини. Ну, трошки мені стидно, що йдеш, тротуари розбиті, черевики можна, каблуки поламати і тому подібне. Ну, люди, коли я з людьми говорю, люди дуже розчаровані в місцевій владі і вічна зміна керівників, якісь там потасовки. Ну, це не личить депутату. Депутат вибраний для того, щоб принести стабільність, розбудувати Северодонецьк, а не довести його там до такого жахливого стану, в якому він сьогодні є. А які поради ви от вашому наступнику дасте на посаді очільника області? Порад, ну, я не знаю, чи потребує. Якщо він мене спитає, я ж нікому не буду свою думку нав'язувати. Ті думки, які мав, я їх реалізував у 2014-2015 році, і це не була моя ініціатива. Там дуже активізувалися крайні праві, де перейшло до перестрілок, де були вбиті, були 6 тяжко поранених і зарекомісовані працівники міліції. І всі там чомусь їх боялися, і керівництво області, і міліція, і всі інші. Ну, і тоді президент порахував, що да, я, їх немає там, і я не є, і не був, і не буду сторонніх ні лівих, ні правих. Тим більше ідей, тим числі і радикальних ідей правого, будемо казати, толку. Ну, немає їх, але то неприємний осадок Євросоюзу лишився, і Євросоюз мав розмову з Порошенком і казав, ну як, ми ж допомагаємо вам з агресією Росії, а ви тут нам на кордоні Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії влаштували не то що, а фактично війну. Значить, ну, потім я неодноразово просився. Ну, президент, це от, нема нікого ким замінити, нема ким замінити. Ну, і так воно рік за рік, а потім вже закінчилися вибори, я на другий день сам склав повноваження, пішов у відпустку, тому що я тут і там не ходив, і в мене ще відпустки йдеться аж до жовтня місяця, значить. Я думаю, що там сьогодні також затвердили очільника, кандидата в очільники Закарпатської ОДА, в другі області. Значить, я тільки побажаю їм успіху, і головне, щоб вони не відгораджувалися людьми, ні автоматчиками, ні постами. У мене не було ніяких постів, ніяких охорони, нічого. І, слава Богу, я і там ходив так, і тут, в
14-й рік, 15-й, це були самі страшні обстріли, постійні заходи розвідувально-диверсійних груп, руйнування помешкань мешканців. Це було, людей треба було спасати від голоду, від холоду. Суботу, неділю ми постійно їхали на передову, роздавали їжу, медикаменти, возили шифер, який треба було покрити, дрова зимою, чим обігрітися. Постійно були зайняті вирішенням тих. Сьогодні ситуація трошки покращилась, але війна не завершилась. От, на ваш погляд, в якому векторі Луганщина має саме зараз розвиватися? Я думаю, що люди настроєні дуже позитивно. Я з людьми говорив відкрито, тут люди відкритіші, чим де. Значить, люди, ще раз кажу, перше хотять, щоб ця війна закінчилася, нам рано чи пізно треба буде шукати шлях, як об'єднати, шити назад. Тому що війна розрізала Луганщину живим ножом. По-живому, вибачаюся. Її треба шивати. Як там будуть? Я вже почитав. І Іспанія десь була в такому ж стані, коли республіканців підтримувала Радянський Союз, а Франко підтримували Сполучені Штати Америки. Але і кошили вони ту Іспанію, хоча мають там проблеми з внутрі країни, з деякими провінціями, але якось знайшли примирення, ніхто нікому не згадує, ти був республіканець, ти був франкіст, ти був такий, ти був всякий, не вішає ні на кого ярлики і тому подібне. Я дивився і по Сербії, і по всіх країнах, де були конфлікти, як вони вирішились. В кожній країні вирішувалося по-різному. Але, на мою думку, що треба взяти по кожному конфлікту, що принесло успіх, і шити. Так, спочатку будуть кричати зрадники, там сепаратісти перейшли на бік, третій, десятий. Все це треба буде, будемо казати, проковтнути, явно. Це не принесе плюси, але через пару років всі зрозуміють, жити на пів області, це довго теж так не буде. Люди будуть питати, а де ефективна влада? Чому ефективна, якщо влада ефективна? Не зробилося нічого, бачу, що знову контактну групу вже затвердив новий президент. Мінську воно нічого абсолютно не дасть. Це шляху нікуди. Речі, сьогодні біля станиці Луганської відбулося відведення сил розведення. Ось як це прокоментував Олександр Сирський, командувач операції Об'єднаних сил. Пропоную послухати. Чекаємо сигналу, от-от все почнеться. Мінських домовленостей сьогодні підрозділ Збройних сил, який займає оборону на ділянці дороги станиця Луганська, Луганськ, відійшов згідно встановленого сигналу займаємих позицій. Тим самим Збройні сили виконали повністю
перший етап розведення сил і засобів на зазначеній ділянці. От як ви прокоментуєте? Картинка для засобів масової інформації. І куди вони роз'єднались? Ці пішли чуть далі і залишилися в станиці Луганській, а ті далі відійшли туди на Веселу Гору. От і все. Я сам дзвонив Луганськ. Ну, луганчани самі кажуть, ну, це картинка показати, що от запрацювали Мінські угоди. Що змінилася лінія фронту? Війна закінчилася. Чи завтра вам принесуть рано сводку новин, що йдуть далі обстріли? Це тимчасово така показна акція, значить, перший постріл чи перший конфлікт, все поверне на свої місця. Тим більше, що мені луганчани сказали, що та сторона навіть не забрала будки, оті, які вона там ставила. Другий міст, що восстановлений, значить, ну, я не рахую це за поразку чи за перемогу, я рахую це як інформаційний приклад показати ефективність Мінських угод. Ну тоді треба виконувати всі. Ми виконали по одній дорозі. І то ті зайшли за один угол, а ті зайшли за другий угол. Це все розведення. Це, я кажу, це просто інформаційний привод, і більше я, чесно вам скажу, я перевіряв у луганчан, старо станиці Луганській. Ну, вони кажуть, ну, треба щось показати новій владі. Ну, от, показали. Після президентських виборів ситуація на лінії розмежування погіршується. На ваш погляд, про що це свідчить? Свідчить то, що, ще раз вам сказав, ні Мінські угоди, ні це, що, якби це розмежування було на кордоні українсько-російському, і наші війська взяли під контроль кордон повністю з Російською Федерацією, оце я би сказав, що це були б дійсно кроки. Ну, розділити війська на одній дорозі і робити це за великі досягнення, я б, ну, би не трошки не перебільшував ситуацію, ще раз кажу. Воно на військовий стан і на продовження війни, щоб це почалося, будемо казати, і перші етапи були до того, що війна завершиться. Ну, я свою думку сказав, що це телевізійна картинка. Угу. Ви можете експертів, жителів станиці Луганській, вони вам теж скажуть мені, що просто завели за другу сторону, а ті за іншу. Дорога чиста, да. Проходіть, військових немає. Ну, може, хтось прямо зараз захоче долучитися до нашої бесіди. Ви зможете зробити це за телефоном 050-210-08-98. Наші телеглядачі бачать його на своїх екранах. Для радіослухачів я повторю 050-210-08-98. Росія повернулася до роботи в ПАРЄ. Таким чином анексію Криму фактично виправдали і створили такий от прецедент скасування санкцій про проти Росії. На ваш погляд, що це означає? Оце трагедія. Не перемога, оце розведення таке, будемо казати, за правий чи за лівий поворот. Оце, будемо казати, що десь Європа показала, що вона трошки, ну, стомилася від українських проблем. Значить, і незважаючи на що, вони повернули їх, і бачите, потихеньку скасовуються санкції. Меркель тяне північний поток в обход. Я працюю ще на Закарпатті, я не газовик, але збирав трансгаз і
газові насосні станції, що буде, тому що Будим Яценюк надурив нас і всю Україну, сказав, що ми зійшли з російської голки і покупаємо газ в Словаччині. Ну, вибачте, у нас спільний кордон, Словаччина не має жодної газової свердловини. Тобто, наша труба заходить у Словаччину, там ще стоїть оператор, невідомо чий, накручує $100, і труба повертається назад. Скажіть мені, як одні крані ви можете реверсно зливати воду і подавати воду? Такий газ не може йти в реверсному, він йде тільки в одному потокі з Росії на Європу. А частини відбирає кожна область, а ми в кінці. І якщо дуже газ впаде, ну, насосні станції не зможуть підняти його до рівня Закарпаття і до рівня кордону, куди він передається в тому. Тому, ви бачите, дружба дружбою, а бізнес утримує у любій країні, не тільки в нашій політичній партії. Значить, так же в Німеччині великий бізнес утримує. Значить, не буде Меркель це виконувати. Ну, переберуть, буде виконувати хтось інший. І ви знаєте, що бувший канцлер, він є голова цього концерну Німеччини «Потока-2». Значить, від «Газпрому» отримує, думаю, не меншу зарплату, ніж наш Коболєв в НАК «Нафтогазі України». На ваш погляд, отаке рішення ПАРЄ, як воно на Донбасі саме позначиться? А ніяк. Воно, будемо казати, розв'яже руки Росії. Тобто, уже куди жалуватись? Значить, санкції потихеньку знімають, приходять нові уряди, приходять нові канцлери, нові парламенти. Все, будемо казати, на нас позначиться в негативній стороні, на Росії – ні, позитивні. Чи санкції дали якісь, повліяли на Росію? В Росії одна Білорусь, скільки заробила на цих санкціях, скільки українців, які створили спільні підприємства з білорусами, поставляють все, там переліплюють тільки, скільки Казахстан, другі країни, це все, як поставлялося, так і поставляється, тільки поставляється через треті країни, які не ввели санкції абсолютно. Нема проблем. Я вчився в академії МВС Радянського Союзу в Москві. У мене є друзі, які вже там не працюють ні в правоохоронних, ні в державній службі. Я кажу, в чому-то там Росія нуждається? Вони кажуть, Геннадій Геннадійович, все у нас є. Я стою на кордоні Дяково, де йде на Турцію, на Іран. Іран теж фурами возить свій товар на Росію. Турція возить. І він бачив турок по-російськи, з кимось по телефону говорить. Я говорю, брат, що ти везеш? Кофе. Я говорю, а звідки в Туреччині кофе? В Туреччині кофе не росте. Ти не розумієш. А ти п'єш кофе по-турецьки? Я говорю, так це ж на туркетки, так воно робиться, називається по-турецьки. А ви ж самі купляєте, ви не є виробником. Ето знаю я і ти. А остальний народ знає, що Турція поставляє кофе. Значить, вони закупляють у тих країнах, які є виробником, переклеюють етикетки, іди докажи. І наша таможня розмитнює, як кава турецька.
У нас залишається остання хвилина. От сьогодні Кабмін так погодив кандидатури на посади очільників області, але має підписати ще президент. На ваш погляд, це лише формальність? Ну, це формальність, змінити? Тому що якщо президент сам вніс подання до Кабміну, то явно не вніс для того, щоб... І якщо Кабмін, хоч ви в телесюжеті показували, що деякі міністри були незгодні, але все одно більшість була, проголосувала, тепер справа за президентом підписати і представити їх областям. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Глядачам і слухачам нагадую, що сьогодні гостем теми дня на телеканалі UA Донбас і Радіо Пульс був Геннадій Москаль, екс-очільник Луганщини у 2014-2015 роках. В студії для вас працювала Галина Горишняк. Не будьте байдужими. На все добре.